Так, максимум 140-й, 140 це потужність номінальна його, 6,7 літра мотор, нефовський. Проста паливна ротаційна паливна система стоїть. От ми бачимо, ну тут у нас сіпар, в принципі, ну і то підкачка, і фільтр тонкої очистки. Значить, з цієї сторони у нас міст, міст потужний, з датчиком кута повороту коліс. Вони він знаходиться з цієї сторони. Це для того, щоб працювати в автоматичному режимі. Там трубочка йде, в неї проводка. Для того, щоб працювати в автоматичному режимі з блокіровками диференціала і включенням переднього мосту. Тому що тут опціонально стоїть через гідропідсумну блокіровка і включення переднього мосту також через гідропідсумну мосту. Значить, 6x47, 6x45. Противаг плюс гук. Значить, шини у нас 420 на 70 R24. В даному випадку тут трилібургівська стоїть. І задня 480 на 70 R38. Значить, диски у нас регульовані, що передні, що задні. Там переставляємо, є буночки. Значить, полуося. Також опціонально тут стоять полуося. Відпускаємо клин. І можемо передвигати. І цим самим можемо виставляти будь-яке міжжаддя. Цей трактор стає в нас в 70 міжжаддя. Так, значить, тут у нас тяговий брус, єврофаркоп регульований, там ВОМ 540, 540 еко, 1000, значить, задня навіска потужна, з такими потужними гідроциліндрами. Значить, тут ми бачимо регульований диск і опціонально тут встановлена підрисована кабіна. Звідси. Значить, по гідравліки, три пари виносної гідравліки, два конфігуровані, от ми бачимо, один не конфігурований, і на всіх трьох ми можемо регулювати поток гідравліки. Також стоїть злив. Якщо ми працюємо гідромоторами для вільного злива. Значить, заднє стекло, воно трохи тоноване, для того, щоб менше світилось сонце. Так, звідси його видно. Значить, ледовське освітлення, 4 ззаді, 4 спереді, по 6 світлодіодів, проблисковий маячок і номерний знак. Тут у нас ступеньки і вхідна дверка. Дверка, акумулятори знаходяться, ну тут там стартер, генератор, фільтр масляний, вихлопна. Так, значить, до кабіни. Значить, у нас тут сидіння інструктора. Піднімаємо, значить, по всьому обшивка самого трактора, вона м'якенька, то есть шумка. Також не забуваємо, що це європейська зборка, тому відповідно тут і якість краще. Значить, що у нас тут? Наш Power Shuttle вперед-назад, не вижимаючи щеплення. Потім приборна панель, тут ми дивимося площі, там, скільки ми там пройшли кілометрів. Тут у нас там ВОМ, навіска, пробуксовка, АКБ. Тобто все, в принципі, ці всі параметри ми можемо дивитися на тому моніторчику невеличкому. Тут регулювання освітлення, ну і тут це повороти, дворники. Зрозуміло. Значить так, особливістю також цього трактора є те, що у нього коробка СПС 16x16. То ми бачимо, є діапазони А, Б, С, Д, тобто тут у нас газ, і потім ми переключаємося в діапазоні А, там 1, 2, 3, 4, без розриву потоку потужності. Переключаємося на Б, вижимаємо кнопочку Shift, ззаді є кнопочка Shift, повишена, переключилась на Б діапазон, і знову 4 передачі без розриву потоку потужності. Для того, щоб переключитися з Б на С діапазона, ми переключаємо цей речаг, high-low, тобто ми вже переключаємо в high, тобто високі передачі,
І потім іде у нас 9, 10, 11 без розриву. Між діапазоном C і D ми переключаємося знову. Shift повишена. На C, на D переключилися. І 13, 15, 16 відповідно. Відповідно. Так, тут у нас три пари виносної гідравліки. Відповідно, на всіх трьох є плаваючий режим. Значить, тут у нас автомат включення передка, принуділовка і автомат блокування диференціалів. Тобто тут, в принципі, це все працює, тому що є датчик кута поворота коліс. Значить, включення-виключення ВОМа. Включення-виключення ВОМа. Значить, наш ВОМ працює. Тут буде 540, 540 еко і 1000. Ну і, звісно, гальмо нашого ВОМа. Так, додаткове живлення під будь-який монітор, в принципі, під додаткові монітори, є скріплення, настійки, в принципі, це все добре зроблено. Значить так, освітлення, кондиціонер із, ну, печка і кондиціонер. Значить, Bluetooth радіо, встановлене це все із заводу. Коли ми вибираємо цю опцію, у нас динаміки, вони більшого діаметра, там краща акустика. Значить, в кабіні у нас тут стоїть люк такий, він також ще відкривається. Ми можемо тут відкрити його, можемо його прикрити. Кабіна сама по собі простора. Значить, по підлокітнику, значить, у нас тут стоїть електрорегульована тяга. Тобто на навіски стоять датчики, які бачать тягу. Тобто ми можемо от цією крутілкою виставити тягу. А цією крутілкою ми виставляємо позиціонування. Тобто яку глибину ми хочемо, щоб агрегат наше працювання. Ну і працював. Ну відповідно швидке піднімання, опускання. Тобто розвернулися, там підняли, розвернулися, опустили. Агрегат там опустився до цього положення, яке ми виставили електрорегульованим позиціонуванням. І також виставили тягу, яку буде створюватися на самому агрегаті, тільки трактор починає, тільки тяга зростає, тобто, а ми її виставляємо в основному, коли пробуксовка у нас з'являється, тяга зростає, і трактор починає трошки підігрувати і старатися виміляти. Тим самим, коли він виміляє, якщо це не навіски, то він дорожає задні наші колеса. Ну і також тут регулювання, тобто як себе буде вести це позиціонування, тобто хід його, який буде, швидкість піднімання-опускання, ну і також можна заблокувати. Заблокувати це корисно, коли ми працюємо, коли ми їдемо транспортні для того, щоб наша навіска ловила ці удари, які будуть при транспортуванні. І максимальна висота підйому. Також тут ми все виставляємо. Тут у нас є педалька, нижній газ, щеплення, ну і парковка, відповідно, стандартна. Тут також у нас по периметру, от м'якеньке, в принципі, і лоток. От такий він максимум 140-й.